НАЗК дійсно проводила перевірки суддів Конституційного суду, але лише вчора після рішення Конституційного суду дізналася, чому пан голова Конституційного суду так швидко прийняв це рішення. Тому що вчора була опублікована інформація про те, що він фактично у 18-му році набув на окупованій території України за законодавством країни-агресора майно, однак не вказав це майно в декларації. І, звичайно, ми навіть не знали про те, що цей факт. Звичайно, приймаючи це рішення, він звільняв фактично себе від відповідальності, чим порушував фундаментальні правові принципи, які визначають, що суддя не може бути суддею у власній справі. Крім того, суддя, який закрив від президента і парламенту це слухання, оголовувавши на засіданні Сергій Головатий, він потім написав окрему думку, але в його діях на момент прийняття, і він не мав права приймати участь у розгляді, було вже встановлено наявність ознак злочину, передбачено 66-1. Цю статтю він скасував. Сліденко і Мойсик, у них були наявні ознаки порушеності 52-ї закону про запобігання корупції, і вони скасували своїм рішенням власну відповідальність. Це щодо того, як Конституційний суд просто вийшов за межі всіх норм, передбачених Конституцією.